Завідувач кафедри інформаційних систем та технологій Юрій Волосюк сьогодні завітав до нашої студії. Тож, давайте поділимось з нашими глядачами, що ж це за сучасні можливості інтернету? Безумовно, на сьогоднішній день сучасні можливості інтернету досить великі. Сьогодення показує нам на те, що будь-яка людина, молодь, дорослі, люди похилого віку мають можливість використовувати сучасні інтернет-технології, і про це каже сучасна статистика. На сьогоднішній день, за останній рік, з січня 2017 року по 2018, кількість інтернет-користувачів в Україні збільшилась на 17%. Тобто це близько 26 мільйонів з 44 мільйонів населення нашої держави. Якщо казати про соціальні мережі, то кількість користувачів того самого Фейсбука на сьогоднішній день складає близько 11 мільйонів, а кількість користувачів тої ж самої мережі Instagram збільшилася за останні роки майже вдвічі, це близько десь 7,3 мільйонів. Тобто цифри кажуть самі за себе. Ну, звичайно, що інтернет на сьогоднішній день – це необмежена можливість доступу, і саме вільного доступу до інформації. Це можливість набуття знань і навичок доступним способом. Це можливість вільного спілкування з родичами, знайомими, друзями, рішення різноманітних проблем щодо роботи, бізнесу і таке інше. Тобто можливостей величезна кількість, і людина постійно, хоче цього чи ні, вона поринає величезній кількості цієї інформації, і звичайно, що на сьогоднішній день досить складно бути незалежним від цього. Чимало функцій має у собі інтернет-мережа у житті кожного з нас, а ось якісь ці функції є найбільш популярними, що вибирають більше користувачі? Звичайно, що на сьогоднішній день все ж таки більшість користувачів таких саме активних – це сучасна молодь, але й не тільки. І вони обирають саме соціальні мережі, сучасні месенджери. А так як більшість цих користувачів все ж таки використовує ці соціальні мережі і месенджери, то вся інша інтернет-спільнота намагається постійно відповідати цим вимогам і переходить все ж таки в ці соціальні мережі. Я маю на увазі, що більшість підприємств, державних установ, мас-медіа і таке інше, вони постійно прилаштовуються для цих вимог. Тобто немає на сьогоднішній день будь-якого більш-менш великого там підприємства, чи університету, чи якоїсь не бюджетної організації, в якої не було б своєї сторінці у Фейсбуці. Так? Тобто задача полягає в тому, щоб донести максимальну інформацію до користувача. Це по-перше. По-друге, це необхідність мати постійно зв'язок з своїм клієнтом, зі своїм майбутнім покупцем, тому вкрай необхідно бути до нього якомога ближче. Для того, щоб бути до нього ближче, необхідно бути там, де він знаходиться. А так як всі вони в месенджерах, соціальних мережах, то, звичайно, треба там їх шукати і налаштовуватися під вимоги. Чи використовують наповну усі можливості, що може надати нам інтернет-мережа миколаївці? Чи, можливо, вони користуються лише поверхнею айсберга? Тут слід сказати про те, що на сьогоднішній день інтернет – це ще й досить така доступна послуга, так? Тобто моя суб'єктивна думка, що в принципі на сьогоднішній день середньостатистичний українець і миколаївець особисто, він все ж таки має можливість так доступу до інтернету. На сьогоднішній день наші сучасні провайдери, оператори мобільного зв'язку, вони надають досить такий якісний зв'язок, да? І в принципі будь-яка людина має можливості долучитися до цього процесу. Які корисні додатки зараз існують в інтернет-мережі, можливо, про які не здогадуються миколаївці? Що корисного може запропонувати нам інтернет-мережа, або, можливо, корисне із найвідомішого? Відповідаючи на це питання, звичайно, я можу сказати, які я, можливо, використовую додатки, які доречні в роботі, в житті. Поділіться з цим. Ну, звичайно, що на сьогодні більшість користувачів використовують мобільні пристрої, тому слід все ж таки більше залучатися до використання додатків саме на мобільних пристроях, на базі Android, iOS і таке інше. Та ж сама програма EasyWay,
Тобто це досить зручний додаток, який показує в реальному часі розташування міського транспорту, тролейбусів, маршруток, тобто і молодь, і люди більш старші мають можливість подивитися, де в який час знаходиться необхідна їм маршрутка. Деякі з них мають досить великий інтервал так, свого подорожу, шляху, тому є можливість, тобто, спостерігати. Є величезна кількість, звичайно ж, різноманітних додатків, як для молоді, для роботи, для навчання. Особисто використовую той же самий додаток Trello, який дозволяє, це така дошка, яка дозволяє планувати роботу, планувати, можливо, особисті якісь речі життя, встановлювати терміни певні, тобто часові обмеження. Додаток має синхронізацію як з персональним комп'ютером, так і з мобільним пристроєм. Має можливість працювати у команді, це досить доречно, тобто на роботі стає в нагоді така можливість, тобто не мати безлад у своїх ділах, як особистих, так і робочих, а навести там, як то кажуть, порядок і контролювати ці процеси, щоб вчасно все робити. Ну, звичайно, різноманітні редактори, оброблювачі фото, відео, які досить доступні, зручні, велика кількість програм, той же самий нещодавно зіткнувся з фотосканером Google, досить зручна програма, яка дозволяє старі фотографії досить якісно сфотографувати, програма оброблює їх і робить, ну, тобто немає необхідності мати сканер, якимось чином там оброблювати, можна старі свої фотографії скомпонувати в альбом, зробити колаж і таке інше. А так, в принципі, звичайно, цих програм величезна кількість, більшість людей мають якісь свої певні вподобання. Да, вподобання, і в залежності від цих вподобань на сьогоднішній день є велика кількість різноманітного програмного забезпечення. Віртуальний світ дійсно захоплює тим, що полегшує наше життя, але як же користуватися тими благами, що нам пропонує інтернет, і не захопитися аж занадто віртуальним світом, щоб не заплутатись у павутині інтернету? Так, я з вами згоден. На сьогоднішній день це є досить така велика проблема. Питання інтернет-залежності, яке на сьогоднішній день вже науковцями винесено як хвороба, це психологічне таке розстройство, розлад, як то кажуть, який призводить до того, що, ну, кажучи простими словами, тобто людина не може вчасно вимкнути інтернет, так, тобто вийти з цієї мережі. І є такий відомий вислів, що я в інтернет не заходжу, я там живу. З цим пов'язана велика кількість таких питань. Наприклад, те ж саме поняття, як інтернет-прокрастинація. Досить велика кількість людей на сьогоднішній день, працівники в офісах, на підприємствах, вони не виконують велику кількість своєї роботи, тому що прокрастинують, тобто відкладають її на потім, і їм в цьому активно допомагає саме інтернет. Тобто вони постійно відволікаються на ці речі. Це, звичайно, що призводить до негативних таких... Як то кажуть люди, що зробив чай, сів за монітор, чай вже охолов, мабуть, шашка погана. Так, так. Тобто, звичайно, і якщо казати більш глобально, то людський мозок на сьогоднішній день, він все ж таки спрямований на виконання однієї справи. І так звана багатозадачність – це, звичайно, що ілюзія. Ми не можемо одночасно переглядати свою сторінку в соціальній мережі, дивитися пошту і в той же самий час планувати чи виконувати якусь корисну роботу або займатися тими справами, які нам необхідно. Ми лише переключаємося з одного моменту на інший і таким самим чином втрачаємо ті можливості якісно, вчасно виконати якісь речі. Це може бути робота, побут, сім'я, родина і таке інше. Тому, звичайно, що якихось загальних таких єдиних, як то кажуть, рецептів не існує, я так вважаю, але треба все ж таки намагатися якимось чином розділяти це поняття навчання і розваги там, чи інтернет-іграшки в інтернеті, робота і перегляд сторінок соціальних мереж і так далі. На сьогоднішній день існує велика кількість програмного забезпечення, які, як то кажуть, надають можливість кардинально так себе зупинити,
ліміти, встановити якісь обмеження. Програмне забезпечення це може працювати на мобільному інтернеті, на персональному комп'ютері. Тобто встановити обмежену якусь кількість годин в мережі інтернет, так, щоб він там сам виключався і таке інше. Звичайно, є такі моменти, коли на сьогоднішній день велика кількість людей, користуючись сайтами, підписуються на так звані пуш-повідомлення. Так? Тобто велика кількість сайтів пропонує там дозволити повідомляти в автоматичному режимі якісь новини. Тобто постійно, заходячи на різноманітні сайти, не усвідомлює той процес, що ми постійно підписуємося на різні ці повідомлення, потім вони нам досить сильно заважають. Велика кількість різноманітних підписок від різних сайтів, на які ми заходили, поштові якісь розсилки. Слід все ж таки якось себе обмежити, повідписуватися від тих, які нам необхідно. Ми цього, як правило, не робимо, бо у нас не вистачає часу, щоб зайти, натиснути ту кнопку Unsubscribe або відписатися і таке інше. Ну, якщо, звичайно, всі ці, як то кажуть, речі і заходи не допомагають, то все ж таки я вважаю, що необхідно слід робити собі якісь такі інтернет-канікули. Можливо, на вихідні провести час з друзями, сім'єю, з батьками, родичами і таке інше. Тобто, взагалі, відсторонитися осторонь від цього процесу для того, щоб все ж таки трохи бути в реаліях. Дякуємо, що сьогодні звітали до нашої студії. Дякуємо за поради для миколаївців. Я думаю, тепер дійсно користування інтернет-мережею для них буде більш корисне. Дійсно, вони зможуть завантажити усі запропоновані вами додатки, зможуть полегшити своє життя, але тепер також знають, як не потрапити у сіті інтернет-мережі, не потрапити у залежність. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні до студії Нового дня завітав завідувач кафедри інформаційних систем та технологій Юрій Волосюк.